Радіо UA Chicago Привіт всім, хто зараз разом з нами на одній хвилі. Це радіо UA Chicago. В студії я його ведучий Дмитро Галан. І з нами на зв'язку Ніна Соколова, журналістка, телеведуча. Ніно, ми з тобою давно не спілкувалися, тому дуже раді знову тебе вітати у нас на хвилі. Привіт. Привіт-привіт, Дмитре. Привіт всім, хто нас дивиться на UA Chicago і на моєму YouTube. Я нині у Львові. Тут чудовий настрій, прекрасна погода і доволі войовничі і дуже українські ноти в усьому, що тут є. Тому передаю вам промінці Львова до Чикаго і до тих, хто нас дивиться. По всіх інших сьогодні, містах. до речі, Львівщина і місто Львів стало побратимом з Каліфорнією штатом Каліфорнія, тому є теж є певний коннекшн. але не про це будемо говорити давай про пройдемося коротко по всіх основних новинах які відбулися от за останні за останні тиждень напевно за останні декілька днів а звісно що основна основне це те що в сполучених штатах конгрес нарешті нарешті він схвалив ту допомогу а мільярд і і Байден поставив вже підпис. Більше того, вже говорять, що деяка зброя вже є в Україні. Я не знаю, що є правда, але так стверджують, і от ракети Атакмс вже ніби били, били по ворогу, якщо не помиляюся, декілька днів тому назад. Тому це приємно. Трішки легше з тобою, скажу відверто, говорити стало після цього, тому що якось впав цей тягар з наших плечей. Але далі потрібно працювати. У мене тебе питання. Що зараз в пріоритеті? Тобто, окей, ця допомога відбулася, але цього буде достатньо по словах того ж таки Салівана до кінця року, і вже зараз, враховуючи швидкість Америки, це півроку, як мінімум, розглядалося, Ця допомога потрібно вже напрацьовувати на, на майбутнє. А ти спілкуєшся багато зараз на правду з військовим? Я знаю, записуючи інтерв'ю і. Їздиш безпосередньо до них відвідуєш. А після цього пакету що далі? Який наступний крок? Якщо ти можеш а, теж дати такий апдейт, розповісти? Ну, це Дмитро, одразу скажу два різних питання. Спілкування з військовими це безпосереднє розуміння ситуації на фронті, і ви маєте для себе усвідомити, що ті військові, наприклад, з якими я спілкуюсь, навіть якщо це різні бригади різні підрозділи, у них задача на певній ділянці фронту, тобто. Зробити обзор всієї ситуації у війні, особливо коли ти перебуваєш на певній ділянці фронту, доволі складно. Вони володіють ситуацію безпосередньо на тій чи іншій ділянці, але в цілому спілкування мої з військовими останнім часом не пов'язане із контрнаступом а, зрештою, пов'язане із тим, аби закріпитися і не пропускати ворога далі. Тому тут важливо не тільки мати атакумс, і до речі, ти слушно зауважив вже Атакомс були використані. Про це заявила українська сторона напередодні, і це хороший сигнал в ухваленні цієї допомоги, що Україна вміє це робити, робить це влучно. І зокрема, сьогодні пролунала заява про те, що США сподіваються, що рішення союзників передати Україні. Далекобійні ракети, зокрема і Атакомс, будуть підштовхувати такі країни, як Німеччина, до аналогічного кроку стосовно ракет Таурус. Тому питання залишається відкритим щодо Німеччини, і це дуже круто, що Сполучені Штати ухвалили саме такий пакет, саме з такого виду озброєння, і зокрема ракет, тому що для Німеччини завжди. Зелене світло у вигляді сполучених штатів це знак, що треба діяти аналогічно. Тому думаю, Таурус у нас буде. Україна друзі, зазначу, що давно просить ракети Таурус. Дальність Таурус, нагадаю вам до 500 кілометрів, але Берлін відмовився це робити відмовлявся протягом останніх півроку, побоюючись ескалації конфлікту, що дуже смішно чути з вуст пана Шольца. Мені інколи здається, що в нього це залежить від погоди чи від настрою, то він доволі категоричний після спілкування з Макроном або якихось подій з жертвами великих жертв, коли ми зазнавали під час російських ударів по Чернігову, по Дніпру. Він висловлював таку свою рішучість. Потім все це згасало. Ну але канцлер Німеччини нещодавно ми маємо це знати, підтвердив, що і далі. Відмовляється постачати крилаті ракети, навіть попри те, що каже в Конгресі США, готові передати АТАПМС. Але як ми бачимо, ситуація розвивається таким чином, що ми ще до кінця не розуміли, як себе поведуть республіканці з огляду на пакет допомоги. Але Оксана Маркарова, посол України в Сполучених Штатах Америки, сказала, що з огляду на результати голосування це найрезультативніша підтримка. України з боку республіканців з 2022 року. Ну я маю на увазі, якщо брати зріз по голосуванню саме за останній пакет, пакет фінансової допомоги. Тому я думаю, що Німеччина підтягнеться, тим більше що нині в травні Путін збирається відвідати Китай. Вже президент країни агресора про це оголосив Росія. Китай каже суттєво поглибили свої відносини. І ми це бачимо по кількості комплектуючих і зброї, яку Російська Федерація купує у Китаю. Всім зрозуміло, що для Росії КНР є, ну, таким собі ринком збуту власних товарів з огляду на ситуацію, яка склалася із санкціями. Ну а також обходу до речі, західних санкцій за допомогою Китаю. Натомість що Китаю, от всі питають, що Китаю Китай отримав вигоду від імпорту, наприклад, дешевих російських енергоносіїв. І там до доступу до величезних природних ресурсів, якими якими сам не володіє, тобто це такий взаємовигідний обмін, і я думаю, що коли е, європейські лідери Сподіваюсь, ну такими порадами, даними Сполученими Штатами Америки після навіть цього візиту у травні. Подивимось, чим він закінчиться, але вже є паростки, ну дуже хорошої історії підтримки Китаю. Хоча вони спростовують, ти чув заяву цього тижня, та, -та, та з боку дипломатів Китаю. Ми не підтримуємо Росію, жодним чином не беремо участь в підтримці, ми звинувачують з... Америку в лицемірстві. Що як так, так ви ж допомагаєте Україні? А ми суто маємо економічні відносини торгівлі Економічно торгівельні відносини сказали. Але про Китай... Ну, слухай, це які саме. Це ж не стосується звинувачення не стосувалося природних ресурсів, стосувалося виключно комплектуючих для зброї і постачання зброї. Тому це все блеф Китаю, яку він вправно навчився Росії в Росії. Тому мені здається, на даний момент ця допомога допоможе, ця допомога надасть нам можливість перш за все захищатися. І зробити роботу над помилками з ситуації, яка сталася в Авдіївці, з втратою Авдіївки, нам потрібно було зробити роботу над помилками там ґрунтовно. Я сподіваюся, що наша влада її зробила. Ми будемо мати можливість допомоги не тільки на озброєння з огляду на виділений пакет. Хто ще не читав, до речі, друзі можете детально почитати, щоб розуміти, що там є. Там до речі, чимала чимала кількість коштів опційно на перевірку того, як все це буде використовуватися нами. Там велика сума, щось 20, 26, здається, мільйонів. Тобто, все це буде перевірятися, яким чином використовуються, і ці от заклики і фрази там Вікторії Спарц про те, що татаров Єрмак корупціонери. І мовляв через цих персонажів з поганою репутацією Україна не має поки що отримувати такої допомоги від сполучених штатів, яка ну, має то на час два... частково права про татарова. Ермака, так я договорю. Та, та... Я договорю не частково. Вона права абсолютно щодо певних персоналів українській владі. Але я і люди, які нас дивляться, які воюють за країну, це не є представниками татарова або Єрмака. Це люди є представниками. Команди Зеленського, яка не має відношення до вибору українського народу, ми не вибирали ні Татарова, ні Єрмака. Це раз. По друге, це працівники. Офісу президента, адміністрації колишнього президента, як вона називалася, тобто, ну працівники, які мають виконувати суто якусь канцелярську роботу, і через цих персонажів блокувати допомогу Україні. Ну булшіт. тому засуджую ці рішення і думки спарт. Мені здається, що це ну таке лицемірство ще й з огляду на те, що вона з Чернігівщини родом, яка обстрілюється всі ці роки і надто останнім часом. Плюс ще момент хороший до цієї допомоги Сполучених Штатів, що ми отримали за ці дні. Європейська комісія підтримала план України в межах програми Ukraine Facility. Цього тижня держава очікує надходження у півтора мільярди євро. Ну і багато інших країн, спільноти виділяють для нас такі гранти допомоги, гранти без. Можливості верніше зобов'язання далі їх віддавати зокрема, от була було повідомлення про Данію, яка буде виділяти нам величезний а, пакет допомоги, це щоб ви розуміли. 2024 рік а, пакет допомоги тільки військової. тільки військової на 600 мільйонів євро. А, ось плюс гуманітарна допомога. Ну і європарламент ухвалив резолюцію, в якій засуджує те. Як проходили вибори, перевибори, так звані Путіна, і при цьому паралельно ще й схвалюють додаткову допомогу для України в мільйонах еквівалентах? Все це говорить про те, що найближчим часом нам буде чим втриматися. І сьогодні з'явилася інформація про чергову суму багатомільйонного грошей, які виділяються на будівництво фортифікаційних споруд. І я тобі, Дмитре, скажу, що ми їх бачимо. Тобто я їжу країною, і там сьогодні я у відряджені на Львівщині, але я бачу, як і навколо Києва, і в районах ближче до центру країни, і в на кордонах передкордонних територіях з Білорусю, в тому числі не, не варто забувати про цього противника, який підтримує Росію фактично за одне надаючи територію. Для обстрілів, невідомо, як вони себе поведуть далі. Це все ну, для мене, як для громадянки, виглядає нині як зроблено, зроблений висновок щодо того, як треба укріпити країну, аби ворог не міг дістатися принаймні сухопутно до неї. Військові такої ж думки, вони бачать, як фортифікаційні споруди почалися, почали зводитися нарешті. Вже в таких нормальних об'ємах, що треба було зробити ще протягом 10 років, наприклад, і на Донецькому напрямку. Тобто, все це зараз будується активніше під обстрілами, що вкрай важко, якщо говорити про фронтові зони, але воно будується. Ви маєте розуміти, що воно будується. Тому я сподіваюся, що ми зможемо гідно втриматися ці всі місяці до кінця року. А там вже працювати над виготовленням своєї зброї, і ти ж розумієш, Дмитре, що всі чекають на вибори в Сполучених Штатах Америки, які ну дадуть багато кому розуміння. Слухай, Трамп похвалив Джонсонову після того, як Я він поставив цей пакет на голосування. Тому все може змінитися. Це, це політика. А Absolutely. про про допомогу та Саліван заявив, що її до кінця року має вистачити, але якщо підрахувати. За формулою, що на один день йде приблизно 100 мільйонів доларів, а вони виділили 60 мільярдів. То відповідно нам може навіть і більше хватить ніж до кінця року. Але це вже це вже деталі. Я би хотів повернутися до питання Китаю поза як. Дуже цікава інформація про те, що за оцінками знову ж таки сполучених штатів за останні кілька місяців Росія майже повністю відновилася у військовому плані, і це безпосередньо за підтримки Китаю. І от вчора Блінкен полетів знову ж таки до Пекіну. і Він буде мати зустріч з Сі Цзіньпінем. і це є надзвичайно вагомо для нас. мені здається, щоб ми змогли зупинити Китай. І Америка вже зробила перші кроки, анонсувавши санкції проти будь-якої китайської компанії, яка допомагає російському ВПК. І якщо це ми зможемо дотиснути, і це власне той вектор, напевно, на який мають стати е, тут українські, е, українські громадяни в Америці, якщо ми зможемо дотиснути американський гавермент дійсно ввести санкції, Україні буде ну в рази в рази простіше вести цю війну не легко, але простіше. Тому що знову ж таки Росія без Китаю ну, це слабший суперник, ніж Зеленові. Безумовно, Китання. безумовно, але ну, треба розуміти, які нині варіації спільного союзу. Я кажу зараз, безумовно, про військовий союз, Російська Федерація під килимно пропонує Китаю, Дмитре. Треба це розуміти. Ми не знаємо насправді, що там відбувається в їхніх стосунках і що нині. Е Звір, загнаний у кут, може запропонувати ще одному диктатору. Мовно. Тому це все історія ну, дуже важка, і недаремно Путін їде в травні в Китай для того, щоб я впевнена запропонувати щось китайській стороні в обмін на допомогу їм. Вона буде під килимною. ніхто в цьому не сумнівається. Навряд чи Китай після навіть там заяви Блінкіна про те, що треба вирішувати розбіжності свої відповідально. Про щось домовляться про таке, що може зупинити цю допомогу глобально, але подивимось, я от цитату одну знайшла. Я думаю, що важливо підкреслити цінність, фактично необхідність прямої взаємодії розмови один з одним, викладення наших розбіжностей, які є реальними, і прагнення працювати над їх подоланням. Ми маємо зобов'язання перед нашим народом і навіть зобов'язання перед світом відповідально управляти відносинами між нашими двома країнами. Це заява Блінкіна щодо, щодо Китаю. Подивимось. В середу, 24 квітня, Блінкін прибув, нагадаю вам, до китайського Шанхая. Загалом, загалом його візит триватиме три дні. Я думаю, що команда за цей час напрацює ще кілька варіантів пошуку точок дотику і знайде аргументи, чому Китай все ж таки має лишатися на боці цивілізованого світу і на боці власної економіки. Я думаю, яка. Дуже важлива для них у ракурсі стосунків із Європою із. Перш за все, сполученими штатами Америки ну, власне Китай звертає зверта увагу надати за стосунки з Росією. Так, Китай mm -hmm. звертає, Китай звертає увагу на свою економіку. Це для них пріоритет. І Безуму. от ситуація Безуму. з Тіктоком, те, що в Америці його заборонили, заборонять, якщо вони не продадуть право власності американській компанії. Це може бути таким інструментом шантажу для Китаю для Китаю, і у подальшому можна цю історію і розвивати з іншими компаніями. Тому є є інструменти, як можна тиснути і можна досягти позитивного результату. І ще одна тема, яку я хотів би сьогодні зачепити, тому що знову ж таки часу у нас не дуже багато. Тема зараз найгарячіша. Я завжди казав, що є два, два важливі аспекти: це є зброя і це є люди. Зброю ми отримали. Зараз питання йде про людей. Відразу mm -hmm. та, можемо перейти до обговорення цього коротко, вже, в принципі, загальні такі думки всі висловили. Але сьогодні зі Сполучених Штатів Штатів була заява про те, чи. Буде буде Америка сприяти тому, щоб відправляти чоловіків. Із-за кордону, і от, власне представник дипломатичного відомства США відповів Деніел Сайз, як його звати. Він сказав, що немає жодного рішення по цій позиції. Досі від уряду США допомагати чи не допомагати Україні в цій ситуації взагалі зараз невідомо. Але він сказав, що Україна має уважно діяти щодо цього питання, і ну натякнувши, що це дуже так ризиковано. Загалом скажу свою думку, а потім ти відповідно скажеш свою правильне рішення. Але неправильно подано і дуже соромно, що так відреагували всі Мені здається, Цей облік потрібно було вести ще з 2014 року. А бодай для того, щоб зекономити свої сили в пошуках тих, хто вже виїхав, тому що дуже часто буває, що люди приходять додому шукати того чи іншого перезовника його просто немає. Це відповідно часу, відповідно ресурс. І зараз велика проблема є в інструменті, як це забезпечити. Жодне консульство в Америці до цього не готове. І особливо, знаєш, легко говорити про тих, хто виїхав під час повномасштабного вторгнення, тому що в принципі вони всі а, є в дії, і через дію бодай можна це відкувати. А хто проживає вже в Штатах ну, довгий період часу, років 10, а можливо більше, тоді а питання: а, а як себе можна поставити на облік? І цього шляху, цього інструменту, зараз взагалі не існує. Ну єдиний варіант це вертатися в Україну і безпосередньо там вже в йти в ТЦК, але щоб це можна було зробити за меж? Ну такого поки що немає. Але обіцяю, що будуть роз'яснення, як взагалі на це відреагували знову ж таки в Україні, тому що знову ж таки відео з Польщі вони дуже неприємні а в Америці все спокійно. Тобто думаю, більшість готова співпрацювати і йти на поступки, але як на це реагують в Україні? Військові ну як на розумієш, коли ти сидиш в Україні під ракетами, от сьогодні було п'ять тривог, п'ять тривог, і я ще була на зйомці у Львові. Можу вже розповісти. Напевно, тобі першому в таборі із нашим ворогом, в таборі, де отримують російських полонених. Ми робимо, готуємо для вас спецпроект. На моєму Ютубі підпишіться, до речі, хто ще не підписаний. Дивиться мене у Дмитра. Введіть в YouTube, в Google Яніна Соколова, Ютуб, підпишіться. І п'ять тривог, і велика кількість людей на вулицях і Львова, і Києва, які, мені здається, ну точно, якщо і стоять десь на обліку, то мають білий квиток, тому що дуже велика кількість людей за два роки купили собі ці. Білі квитки або броні, як хочете називати, від велика ну, місто заповнене просто чоловіками призовного віку, молодими чоловіками 25-35, і в риберні так само попит на ребра, саме чоловіків такого віку, і теж нема де сісти. Це для розуміння, що і в Україні теж гарно було би провести цей процес належним чином. І тоді не було б цього трешу відео з ТЦК, і не було би того, що, ну, що продемонструвало, на жаль, на даний момент неадекватну реакцію за кордон. Тому в Україні ставлення різне. Хочеш мого ставлення, я за те, аби існувала справедливість, і аби всі, хто вважає себе громадянами України. Аби вони за справедливою системою призивалися, проходили ВЛК, не підлягали мобілізації або підлягали мобілізації, знаходили опцію на обов'язково штурмових батальйонах а, бодай, допомозі армії тим, чим вони можуть професії всілякі потрібні в армії. Це раз, але другий момент те, як неправильно це було подано. На мою думку, просто зіграло на руку ФСБ і зіграло на руку російським пропагандистам, тому що це викликало неадекватну реакцію. Структурування того, як це було озвучено, на мою думку, було зроблено неправильно. Ну і плюс я не знаю, чи зараз багато в Сполучених Штатах Америки після цієї заяви чоловіків призовного віку побігли купувати квиток Чикаго-Варшава, щоб потім приїхати до Києва. Думаю, що небагато, правда? а, дивись. а тут потрібно. А, дивись, Поїхали люди з Америки воювати в перші дні і приїхали в цинкових гробах уже назад. І не один чоловік. А, насправді, і в Чикаго, в тому числі. А, чи поїдуть зараз? А, так, я думаю, обов'язково поїдуть. Просто потрібно. Знаєш, питання не в тому, чи. Є страх захищати, не захищати питання в тому, щоб належним чином держава забезпечила підготовку, і неодноразово ми зверталися від команди радіо Чикаго, щоб в Чикаго розвернути центри підготовки цивільних, щоб тут уже навчатися бази. Чи це йде мова про такмед, чи про те, як керувати дронами? На дрони і так зараз виробляються. Тут тобто, загалом без держави вже процеси певні запущені. Зараз йде виробництво ПВ дронів на високому рівні в Чикаго. Я думаю, твоя подруга і Марія Берлінська і інші вони не дадуть збрехати. Це є, а є так само розвинута індустрія так меду, але є ще багато інших сфер, які можна було підняти на вищий рівень. Держава на це від слова зовсім не відгукнулася, які були в принципі до них запити. Тому Питання наступного, а як це буде відбуватися? Тому що захист, захист країни – це обов'язок. і тут я хочу сказати, що неважливо, коли ти виїхав напевно, чи під час повномасштабного, хоча це зовсім інша історія, це порушення, чи швидше до того, це все рівно обов'язок, і люди готові на словах. Сподіваємось, і це буде так само і на, на, на справі. Єдине, дозвольте підготуватися належним чином. Як це як це має бути, тому що історії на історії, правда, історії є різні. Да, добре. Просто історії різні, і е, дуже важко розрізнити, де, де працює російський ФСБ, а, а де, де дійсно є справжній кейс в Україні. Ну, слухайте, та жінка, що кричала там в е, Польщі в консульстві, верніше, в підприємстві документ по видачі цих всіх е, документальних справ. Е, ну, у нас люди різні є. Ви прекрасно розумієте. Не можна орієнтуватися на ту категорію людей, які ведуть себе як бидло російське. У мене враження було, що хтось її заплатив, щоб вона цю виставу зробила, щоб потім відусік цей класний полетів на всі російські телеканали. Але, на мою думку, це було неправильно подане і в неправильній формі. Але я думаю, що тепер велика кількість чоловіків, які. Можливо, хотіли би поїхати повернутися до України, думали над тим, брати громадянство чи не брати громадянство тої чи іншої країни. Я це не просто так кажу, це не мої фантазії, це реальність, в яку два дні я пірнула з огляду на кількість знайомих, друзів, колег, які опинилися за кордоном, дехто дуже давно як ти. Дехто з там, січня 2022 року, хто поїхав туди по справах і не повернувся, так от вони, якщо вагалися, то тепер будуть подавати на громадянство документи. Чи добре це чи це погано? Ну це погано, коли, коли ми втрачаємо розумних здібних людей, які віддадуть свої мізки, наприклад, Німеччині. Але дехто вважає інакше, дехто вважає, що мовляв, якщо вони обрали такий шлях і не відчувають себе українцями і не готові захищати свою країну, то хай будуть там, там, а. де вони вважають, що їм ця країна більше дала, або де їм комфортно, і вони не ідентифікують себе з країною, яка в якій зараз іде війна. Те, що... Тому думки дуже різні, але. Знаєте, у нас була провалена історія з мобілізацією через те, що довгий час по телебаченню розповідали, що все хорошо, коли звільнили особливо Київську Чернігівську область від цих е, тварин, е, цих окупантів, і люди розслабилися, бо спочатку були черги біля військоматів, а потім вже всі подумали, що ось там десь на Донбасі, зараз пацани ще там трошки порішають, А ось ну, такі навчені, досвідчені порішають, а мені чуєте, йти, вони без мене порішають. Я от сходив в ТРО з автоматом постояв. Таких було дуже багато. Тих, хто готові були в перші дні, а потім вже не йшли. А потім, коли ти робиш велику паузу в якихось справах, які стосуються інерційності, запалу, мотивації, в справах дуже відчайдушних. Це так просто механізм працює людський. То потім, згодом, коли вже тобі кажуть, блін, ну не все так, як би хорошо, вже. Ми в Криму не будемо в липні, і два-три тижні теж вже не працює, і ракет у них стало більше. І заводи хлібні переросли в будівництво виготовлення снарядів і дронів, і дрони їхні успішно працюють, і наших людей вбивають, і їх стає все менше і менше. То приходь, ти нам потрібен. Ні, ми так не домовлялися, говорить там типовий якийсь персонаж. Слова, держава, ну, зараз, що держава зараз продає... вже ж зараз звільнений, Що так. мені йти туди на Донбас? Я таке чула. Ну і зараз... далі настає історія, вибач, я договорю, наста... mm. настає історія Дмитра Кулеби і Міністерства закордонних справ, які в такій категоричній формі залучили ще і до незадоволення людей, які нині перебувають за кордоном. Рішення про те, що треба ставати на облік, правильним взагалі, в принципі, всі мають. Хто є військово зобов'язаним, мають іти і вкладати свій внесок в перемогу держави ну, в ті мірі, в які вони хочуть. Я повторюся: не всі штурмовики. Зайдіть на сторінку роботи введіть Азов або третя штурмове, подивіться, хто, хто там потрібен. Не тільки штурмовики, снайпери, стрілки і артилеристи, і навіть медики. Там дуже багато професій, але це можливість долучитися до боротьби. Так, от, треба це все робити інакше було. І тільки от нещодавно, два місяці, Львівська міська рада разом з Львівським ТЦК роблять ролики, дуже круті, на мою думку, які спонукають принаймні локально людей цього регіону України. Все ж таки прийняти рішення і піти у війську, повторюся. Тих варіаціях, в яких вони заздалегідь сходивши в рекрутинговий центр, домовляться з тою чи іншою бригадою, запропонувавши свої послуги. Просто зараз варто це зробити. Ось тому хтось будує, хтось руйнує, а хтось вже, вибач, просрав повністю мобілізацію, і тепер настає кнут, який ну доволі мені здається неправильно. Пролунав, хоча сенс його безумовно вірний. Я погоджую, сенс абсолютно правильний, але подача і сприйняття, відповідно, логічна після такої подачі. Єдине, що ті, хто виїхав без повномасштабно, ну, відверто кажуть, вони точно не повернеться. І це зрозуміло, думаю, тобі і мені, і всім іншим. Ті, а ти ж не в... повернешся? А, я стану на облік. І будемо бачити. Ну, ти ж що... в Україну не зберешся повертатися? Стану на облік, якщо буде а, потреба в тому, звичайно. Тут немає. Плані тому, що йде певне ухиляння, і це ще один момент. Чому держава називає тих, хто вже в Америці проживає роками, десятиліттями ухилянтами? Від чого вони ухилянти? Вони втікали від війни? Ні, вони тікали від умов, яких а, створила їм країна. Ну тобто, це є так само несправедливо, це нечесно. Ті люди стали на захист, а, можливо фінансово допомагали, можливо, допомагали своїм часом, ресурсом. Коли почалось повномасштабне, але їх не можна називати ухилянтами. Ухилянти — ті, хто втік від війни і хто не хоче повертатися, Ухилянти — ті, кому прийшла повістка, і він її не бере. От, і це трішки інше поняття. Тому тут потрібно хоча б якусь мінімальну повагу проявляти. Якщо вже ти призиваєш людину, хоч вона повернулася, так будь ласка, комунікуй із точки зору рівності, а не що хтось вищий є, а хтось нижчий того, тому що, ну відверто кажучи, так. Важко змусити людей повернутися з Америки, з Німеччини, з Польщі. Але якщо буде правильна комунікація, повага і меседжі, ну тоді я думаю, ця історія буде успішною. Але тут, напевно, тільки може Азов допомогти. Третя штурмова, вони це вміють робити. А те, що зараз відбувається в Генштабі, ну не дуже не дуже позитивно. Насправді, я про це і казала, що має бути структурування цього меседжу. Щодо певної категорії українців, а не всіх під одне. Так, закон один для всіх, безумовно. Але з огляду на випадки, мало бути структурування цієї позиції, аби люди розуміли: ті, хто там живе 20 років, ті, хто живе меншу кількість часу, вони мають розуміти, як вони мають бути задіяні у нашій боротьбі. З огляду на ну, заяву з боку Міністерства закордонних справ. Цього не було зроблено, тому і відповідна реакція. Буду ще роз'яснення, обіцяю, що це буде після 18 травня. Тому я думаю, на цією теми ми ще обов'язково повернемося. Поки що, в принципі, при нагоді закликаю всіх стати на облік, це найменше, що ми можемо зробити. А далі, за покликом держави, відповідно, потрібно буде повертатися, тому що війна, в принципі, вона кожного зачепить. І як би хтось собі не думав, напевно, знову ж таки це була помилка, щоб люди могли подумати, що війну можна виграти без участі, безпосередньо моєї, твоєї. Але mm -hmm. що, що вже маємо. Далі, далі просто потрібно виходити з тих ситуації, неприємної, яка склалася. Тому Яніна, сьогодні дякую тобі за коментарі. Дякую за дякую. твою позицію і те, що ти робиш для нашої майбутньої перемоги. Почуємось. за Дмитре. Всім вітання в Сполучених Штатах і всім, хто нас дивиться в Україні. Підпишіться навзаєм на наші ресурси. Дякую, що нам довіряєте. І в описі до наших відео ви знайдете всі способи. Це для тих, хто нас дивиться в Америці, НАТО і для українців і для всіх, хто нас дивиться по всьому світу. Допомогти нам створювати контент на нашому Ютубі. Я Соколова. Ми там працюємо виключно за допомогою наших глядачів. Ніхто це не спонсорує. Тому дякую дуже всім за довіру, за перегляди і за тобі за обговорення. Будемо на зв'язку. Будемо на зв'язку. Дякую. Радіо UA Чикаго. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго. Ставте вподобайки та коментуйте відео. А також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.